Друзі, вітаю! Це коротеньке відео, друга частина огляду на Phoenix 8. Дуже важливе доповнення, тому що є речі, які я упустив, а вони дуже важливі, тож поспішаю все розказати. І дуже дякую за теплі слова, за підтримку, я дуже радий, що вам подобаються ці відео. Тож найголовніше, що ви маєте знати, це те, що Phoenix 8 не тупить. Зовсім. Точніше, він тупить, але на це можна впливати. І справа тут в циферблаті. В минулому відео я розповідав, що помітив затримку при натисканні на клавіші та лаги сенсора, але виявилось, що це залежить від циферблату. Тож, якщо коротко та по факту, ставлю циферблат, той, який мені більш за все сподобався. І зверніть увагу на затримку. Це особливо помітно, якщо виходити з віджитів на циферблат з використанням сенсору і також клавішами. Ще раз придивіться уважно, це відео не прискорене, не сповільнене, показує все як є. Ось так довго система реагує. Не можу нічого сказати про меню, мені здається, що тут нічого не змінюється. Тут ви вже самі можете подивитись та порівняти. І для прикладу подивіться, як на всі ці дії реагує годинник при іншому циферблаті. Просто змінюю на ось цей, нічого більше не роблю. І повторюю, що це відео без прискорень, мені немає ніякого сенсу вигороджувати Garmin або прикрашати його. Якщо намагатись дати якусь оцінку, то це пиздець. Ну тобто різниця десь в 5-6 разів швидше. Не розумію, чому аж настільки, але ось така ситуація. Тепер спробуємо оцінити, яка швидкість роботи в меню та налаштуваннях. Але тут насправді ніякої різниці немає, все швидко працює, нуль претензій. Можливо, для когось це була приємна новина, бо насправді я в якийсь момент був дуже обурений цим тупняком. Припускаю, що хтось розчарувався та навіть продав свій годинник через це, а виявилась ось така фігня. А смішна історія в тому, що в попередньому відео я розповідав, що після оновлень через Garmin Express я скинув годинник до заводських налаштувань, іначе стало краще. Але насправді після скидання налаштувань просто стає циферблат, на якому вони працюють швидше. І маю спростувати ще одне своє твердження. На Phoenix 8 AMOLED при використанні мапи адаптивна яскравість працює не так, як на попередніх моделях з AMOLED дисплеєм. Це має на увазі Apex Gen 2 та Apex Pro. Раніше я казав, що коли їду на велосипеді, практично нічого не бачу на мапі, та Phoenix 8 AMOLED для цього не підходить. Через те, що яскравість падає до якогось мінімума і доводиться постійно тапати екран для того, щоб щось побачити. Не дивлячись на те, що в налаштуваннях стоїть максимальна яскравість. Вона то максимальна, але тільки тоді, коли ви тапаєте по екрану. Це все правда, але це стосується моделей Apex. На Phoenix 8 при використанні мапи яскравість не падає до такого рівня. Зображення цілком читабельне навіть в сонячний день. Звісно, що поплатитись за це доведеться автономністю, але це вже інше питання. Головне, що можна завантажити маршрут та сміливо їхати собі, користуючись навігацією. І є ще одна приємна новина, принаймні для мене. І звучить вона так: нормальна робота GPS на стадіоні з годинником на правій руці. Це заслуговує на окреме відео, в якому все це можна довести та розтягнути надовго. Але я не бачу в цьому сенсу та спробую коротенько. Я з тих людей, кому зручно носити годинник на правій руці. І бігаючи на стадіоні, він додатково нараховує 50-60 метрів до кожного кілометра. І звісно, це впливає на темп. Таким чином виходить на 15-20 секунд швидше. Коли ми з Вікторією бігаємо, наприклад, 6 кілометрів на стадіоні, і зверніть увагу на те, що я біжу з цієї сторони, а Вікторія ось тут, то в неї загальна відстань може бути на 300 метрів менше. І звісно, це по першій доріжці, довжина якої рівненьких 400 метрів, довжина кожної наступної доріжки збільшується на 7 метрів на кожному колі. Про це є стаття у Вікіпедії. Наприклад, якщо ви біжите по другій доріжці 2,5 кола, то це вже не кілометр, а кілометр і 22 метри. І навіть якщо я бігав в режимі біг по стадіону, правильно вказавши руку в налаштуваннях, були ось такі лаги. Коли мені було потрібно чітко знати темп на інтервальних відрізках, я перевдягав годинник на ліву руку. Мене це бісило. Та нарешті Garmin це виправив. Особисто для мене це просто якась фантастика. Я вже з цим змирився та залишив надії на те, що це колись виправлять. Раніше я перевіряв це на всіх годинниках, які в мене були. А тепер Phoenix 8 пише нормально. І дивує те, що цього нюансу навіть немає в звичайному режимі біг.
Тепер наші відсічки по кілометру з Вікторією співпадають. В режимі біг по стадіону є невеличкий косячок. На початку лінія не співпадає, але не так, як було раніше. Та відсічки по 200 метрів, по 400 спрацьовують чудово на лініях там, де і треба. І мені цікаво, ще хто-небудь помічав це, чи я один такий на всьому світі? Напишіть, будь ласка, бо мені дуже цікаво. Ще в минулому відео я не згадав про нову менюшку. Тепер при натисканні клавіші Start тут все виглядає трохи інакше. Щоб потрапити до профілів занять, треба натиснути ще раз, тут все зрозуміло. А якщо піти вниз, то тут наче якісь головні штучки. З нового тут нові функції, такі як телефон, тренування, голосові команди, телефонний асистент та диктофон. І ще, наприклад, підказки, частину з яких красиво візуалізували. Та мені чомусь завжди здається, що ніхто одразу не купляє останню модель. Це, як правило, люди, які раніше користувалися лінійкою Phoenix і чудово розуміють такі банальні речі. Але бачите, заморочились. Ось тут в тренуваннях будуть відображатися всі тренування, які ви будете створювати в Garmin Connect. За замовчуванням тут є щоденні поради, силове тренування на все тіло, ось так це виглядає, можете подивитись. Тут все прописано, думаю, що з цим все зрозуміло. Щодо візуалізації тренувань, це було і раніше на інших годинниках. Тож саме звідси можна скористатись можливістю послухати такі слова, як «Чого тебе так погано чути?», натиснувши телефон. Нагадаю, що в контактах ви будете бачити тільки ті номери, які ви додали в Garmin Connect. А в списках викликів будуть відображатись тільки ті номери, з якими ви говорили через годинник. Тобто, якщо вам телефонує Віталік, ви приймаєте виклик годинником, розмовляєте, і після чого в списках викликів буде просто номер телефону, тому що Віталіка немає в контактах Garmin Connect. Про це я вже казав в минулому відео. Та все ж таки моя оцінка якості звуку при розмові через годинник змінилась. Тому що необхідність відповісти на дзвінок з годинника з'являється якраз в складних ситуаціях, коли ти щось робиш. Або ще якісь нюанси, коли тобі важко відповісти через телефон. І в цей момент шумодав в годиннику зовсім не справляється. Мене погано чути, навіть зовсім. Тож, якщо що, я вас попередив, майте на увазі. Сподіваюся, що Phoenix 8 Pro буде значно краще. Ще я нічого не казав про EKG в моделях Phoenix 8, в цьому питанні нічого не змінилось, ця функція вже була в попередніх моделях, таких як Phoenix 7 Pro та Epix Pro, також Venu 2+, Venu 3, може ще десь. На Phoenix 8 краще вона не стала, ніяких змін не відбулось, до того ж ця функція й досі заблокована в нашій країні. Чому та як обійти це блокування, можете подивитись у цьому відео. Нічого складного, на Android взагалі все дуже просто. Також я не згадав про нові анімації після виконання цілі, це стосується кроків та поверхів. Виглядає прикольно, не те, щоб я прям був у захваті, просто констатую, що були ось такі зміни. Ось так це виглядає. Ще в профілях занять змінили розташування швидкого доступу до тренувань, навігації та інших штучок. Потрапити до них можна гортавши вниз, все це було і раніше, просто потрібно було утримувати середню клавішу. Можна сказати, що стало трохи зручніше, але я все ніяк не звикну. Також я не казав, що Phoenix 8 підтримує Dog-Track, який призначений для відстеження місцезнаходження собаки, на якому повинен бути сумісний GPS-трекер, наприклад Garmin Alpha або Garmin Astro. Працює це таким чином. Годинник підключається до трекера вашого чотирихлапого друга, а на екрані з'являється напрямок і відстань до собаки, а також його стан, наприклад, біжить, стоїть чи гавкає. Цю функцію підтримують лише моделі Phoenix, починаючи з 5X+. Ну і Tactics, Enduro та Mark Q. Ну і майже Instinct Tactics. Що стосовно батареї, то все ж таки заряд вони тримають трохи краще, ніж Epix Pro в розмірі 51 мм. Бо в попередньому відео я це спростував, але помилявся. На Phoenix 8 все ж таки стояла максимальна яскравість екрану під час тренування. Тож, враховуючи весь цей новий візуал, автономність годинника мене приємно здивувала. До нових клавіш я звик, особисто для мене це було непросто. Щоправда, в мене й досі стоїть вібро при натисканні на клавіші, так я чітко розумію, що я натиснув, і все має спрацювати. Та вібро тут не таке бадьоре, як на Phoenix 5, що аж хочеться підстрибувати. Ще мене трохи бісить в навігації розмір оцієї підказки, велика чорна пляма, зменшити це або прибрати не можна, і ось ці лінії поряд з масштабом мені теж зайві. Хотілося б, щоб можна було повністю кастомізувати екран з мапою. Натомість лише можна зробити в екранах з даними ось такі варіанти. Це теж насправді корисно, вставляти на мапу час прибуття, залишок відстані, час доби та щось таке. Але хотілося б трохи більших налаштувань. Та загалом годинником я цілком задоволений, окрім якості шумодаву при розмові.
Мені подобається автономність, частота оновлення екрану, новий інтерфейс. Лише шкода, що я не користуюсь такими новими функціями, як голосові команди та телефонний асистент, та то таке. І звісно, хотілося б, щоб Phoenix 8 коштував менше, але маємо, що маємо. Сподіваюсь, це відео для вас було корисне. Напишіть, про які зміни в порівнянні з Phoenix 7 я не згадав, обговоримо. І ще одне, тепер ви можете підтримати мене на Патреоні. Буду дуже вдячний за це, посилання на головній сторінці, і дякую, що дивились. До зустрічі!